Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. У Миколаєві влаштували акцію «День несподіваного щастя». Збирали кошти на обладнання для обласної офтальмологічної лікарні. Від ідеї до її реалізації один місяць. Долучилися до заходу близько 5 десятків небайдужих людей. Наші майстрині миколаївські, я їх запросила, і вони зробили різні поробки ручної роботи. Я сама пекла пряники, робила людяники, і це ми будемо продавати. Також усілякі ляльки, хендмейд і будуть майстер-класи. До нас долучились всі небайдужі люди, віряни, волонтери, тобто тут немає гучних імен, тут немає партії. Це звичайні жителі міста, які об'єднались заради допомоги. В одному з наметів волонтери проводять майстер-клас з оригамі. Свій перший паперовий вітрак зробила 6-річна Наталка. Я от зробила такий вітрячок. От, у нього два сердечка і от така от красивенька рамочка. Кнопка. Ні, я зараз перший раз зроблю. Тут потрібно самому зробити щось. А не просто покупати щось. Нужно тільки самому своїми руками тут робити щось. Поруч з майстер-класом – ярмарок. Там продають пряники, людяники та інші смаколики. Конкретної вартості у солодощів немає. Кожен дає стільки коштів, скільки вважає за потрібне. Є рецепти, вже не вперше беремо участь в ярмарках таких. Є спеціальні рецепти для цього печива, от, які вже довго ми печемо на них, і вони подобаються всіх. Оце недавно у нас з'явилися такі людяники. Дуже смачно, дуже корисно своїми руками. Хочемо зробити добро, хочемо зібрати кошти на те, щоб купити необхідне для офтальмологічної клініки таким чином. Всі зібрані гроші передадуть обласній офтальмологічній лікарні, аби медичний заклад мав змогу придбати спеціальні лампи для дезінфекції приміщення. Загальна вартість 6 таких пристроїв – 17 600 гривень. Саме стільки планують зібрати волонтери. Це такий пристрій, який у режимі присутності живих істот, тобто людина, рослини, обеззаражує повітря. І не треба покидати це приміщення. Тобто ми знаємо, коли проходить кварцування, да, ми повинні всі вийти. Даний пристрій для того, щоб ми в присутності людей могли обеззаражувати повітря. Тривала акція з 12 до 19 години. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді продовжили засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. На минулому засіданні, що відбулося 11 червня, було оголошено перерву. Причина оголошення перерви минулого разу – неявка всіх 19 учасників процесу. Нагадаємо, що Сергій Довженков та Євген Мефьодов перебувають у слідчих ізоляторах Одеси та Миколаєва. А інші 17 виправданих повинні з'явитися до приміщення Одеського апеляційного суду, так як засідання проходить у режимі відеоконференції. Цього разу з'явилось 5 з 19. Під час півторамісячної перерви змінився склад прокурорської групи. Тепер її очолює Михайло Мінаєв. Відбулась процедура встановлення особою обвинувачених, які прибули на засідання вперше. Ось прибув, так? Да? Да, да. А раніше ви не були в судовому засіданні, так? Ні, не було. Значить, вам теж, ви чули склад суду, підстави для відводу, знаєте? Ні, отводів немає, клопотання є чи немає? Ні. Немає клопотань. Один відвід був. Поступила письмова заява від захисника Каркіщенко, в якій він просить суддю розглянути питання про відвід головуючого по справі Міняйла у розгляді цієї справи. Будь ласка, захисник, ви підтримуєте заяву про відвід чи ні? Я вважаю, що на даний час ми не можемо розглядати цю заяву, оскільки відсутні всі особи, що приймають участь у судовому розгляді. А заяву я підтримую. Тобто ви вважаєте, що треба буде розглянути в тому випадку, коли з'являться всі учасники процесу? Думка учасників процесу не заперечує ніхто, щоб розглянути заяву про відвід головуючому, коли соберуться всі учасники процесу.
Не заперечуєте. Якісь важелі тиску застосувати, щоб були всі адвокати. І щоб вони з'ясували, де знаходяться їх обвинувачені. Тому що коли люди не знають, де їхні клієнти, я вважаю, що це теж неправильно. Якщо у вас є зв'язок із своїми підзахисними, будь ласка, зв'яжіться і попередьте їх про те, що буде розгляд справи. Тому що суд рано чи пізно буде вирішувати питання про привід обвинувачених в судове засідання. Тут же саме просьба до інших виправданих, які знають, які мають зв'язки з кимось по телефонах. Будь ласка, повідомте, що 6 числа буде розгляд справи. Засідання призначено на 10 годину 6 серпня. Частина обвинувачених – громадяни Російської Федерації. За даними їхніх захисників, перебувають на території сусідньої держави. Нагадаємо, що Ілічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень з метою повалення державного ладу. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Баштанському районі відбувся щорічний традиційний турнір з плавання, присвячений спортсмену Семену Бойченку. Участь в заході взяли школярі та представники селищних рад громади. Турнір пам'яті Семена Бойченка на цій локації в урочищі Мар'їному організовують в 12-те. Цьогоріч зареєструвалося 120 плавців. Сьогодні Бойченко – це гордість не тільки району і нашої громади, це гордість України, гордість цього світу. Тому що Семен Петрович Бойченко занесений в минулому році у кімнату слави Сполучених Штатів Америки, признаний один із самих титулованих плавців 20-го століття. По самому важкому виду спорту плавання – це батерфляє. Плавання на відкритій воді відрізняється від плавання в басейні. Дуже відрізняється тим, що в басейні вода прозора, видно, пливуть з відкритими очима, бачать, де треба повернути, куди треба пливти. Тут цього нічого не видно. Тому треба слідкувати за тим, щоб попливти прямо, а не звернути де ліворуч, праворуч, тому що тут течія на річці, ну, набагато важче, ніж в басейні. І цим відрізняється. І це народні плавання, ми так їх проводимо. Перші запливи групові школярі плавали кролем 50 метрів по троє. В кожній команді 4 учасники. Дівчата змагались один на один. Наступними 50-метрову дистанцію долали представники селищних рад Баштанського району. Серйозно треба відноситися до таких змагань. Важко плавати. Мало займаємось. Причина це є по-різному. Багато, менше. Але плаваємо, виступаємо за своє село. Ми кожен рік плаваємо. І село представити своє, і подивитися, на що сам готовий. Зможеш, не зможеш. Всі бажаючі мали змогу випробувати свої навички плавання у запливі на 200 метрів. Я приготував на старт заплоститься учасники для мене останнього це було, запливу вперше, наших сьогоднішніх змагань. Дуже легко. Це дуже болять руки. 50 метрів. Ну, насамперед це виклик для себе, як ти зможеш, зумієш це приодолати. Ну а так, загалом нормально, мені сподобалося. Майстер-клас у стилі батерфляй показали професійні плавці. Ну, вважається, що це один із найскладніших видів плавання. Потрібно поставити перед собою мету, і все буде добре. Кращі плавці отримали медалі, почесні грамоти та подарунки. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину це всі новини. Наступний випуск новин чекайте о 17:00. Гарного дня!